таком серебряном. В его руках. Но вот опять же возвращаюсь к теме, ударил по часору именно с этого боксера. Сегодняшний стой. Пола Батлина. Сейчас пошел. Поп. Пол Батлін, якщо це йому вдасться, no, світі боксом, ну, дійсно. На самом деле, все технічніше, і от тут уровень ритмі, і класне мастерство в виконанні Джошуа не дає. Джошуа. Все чітко. Передню руку у Антоні Джошуа. Його в достатньо такому узкому коридорі. Певний час, коли пролунав дзвінок від промоутерів, він не запросив його в сьогоднішній вечір. Flirts with nature and infinity. Still so soothing like a symphony. Night so peaceful inside of me. She's my only one. Против Александра Поветкина. She's one. Такой. Что может противопоставить?